Понад 3 місяці в зоні бойових дій, 2 дні в дорозі і ось вони вдома. Військовослужбовці 406-ї окремої артилерійської бригади повернулись без втрат у повному складі. Я дуже гордий тим, що весь мій особовий склад повернувся цілком, 100%. При цьому ми не понесли жодної бойової втрати. Він з великим достоїнством виконав бойове завдання, яке на нього було покладено. Я пишаюсь нашою 406-ї окремою артилерійською бригадою. Військовослужбовці зустрічають з оркестром та короваєм. Серед тих, хто повернувся, і Максим Кравець-Черкас. Хлопець розповідає, до армії пішов добровільно. Батькам про те, що їде до зони бойових дій, не розповів, адже не хотів їх хвилювати. Єдине, про що мріє зараз – відпочити. Вернусь к себе домой, к сожалению, родители находятся в другом городе. Ну, вот к друзьям, хочу друзей увидеть. Родители в другом городе, хотелось бы съездить в отпуск, отдохнуть немного. Ну, это служба, как получится. Миколаєвець Олександр Лук'яненко також хоче швидше потрапити додому, адже там на нього чекає дружина, яка служить військовим медиком в цій же бригаді, та 8-місячний син Олександр. Розповідає, вже вдруге в зоні бойових дій та зізнається, і досі лячно за своє життя, бо не хоче, щоб його син залишився без батька. Ми вже звичні, не перший раз там знаходились, тобто нормально було. Ну як нормально, як на війні. Завжди страшно, тільки труси не бояться, і трусам не страшно, нам завжди страшно. Згадує, одного разу місцеві жителі подарували військовим 4-лапого друга таксу. І вона попереджала бійців про атаки та відволікала від буденності. Місцеві жителі подарили нам собачку хорошу, Юлію ми її назвали. От вона нам була хорошим другом, товаришем. Багато військовослужбовців розповідали, що на сході за цей час навіть сонця не бачили. А сьогодні Миколаїв їх тепло зустрічає. Навіть погода виходить, це нас зустрічає, тому що ми всі дуже раді, всім раді, навіть місто Миколаїв всі раді. Ми коли приїхали, дружно кричали, ми Миколаїв, коли повернулися. Зараз на військових чекає відпочинок. Вони зустрінуться з родичами, друзями та коханими. А після вони продовжать тренування, а дехто знову поїде боронити нашу Україну. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.